перший зал студії код нам потрібно створити директорію, де ми будемо зберігати наше домашнє завдання. Отже, створити для лабораторних по JavaScript папку, збережіть. Внутрі цієї папки зробіть ще одну папку з назвою лабораторна номер 1, 2 чи 3. Чи далі. Отже, встановили відповідну теку. Далі нам потрібно. Нам потрібно буде створити документи, де ми будемо працювати. По-перше, нам потрібно зберегти HTML-документ. Ми надамо йому назву характерну індекс HTML. Та нам потрібно створити документ, де ми будемо зберігати наш програмний код у JavaScript. Отже, це буде лабораторна 01.js. Це розширення для коду. Отже, створимо формальну структуру HTML, надамо назву лабораторна JavaScript 1 у тег title та створимо декілька підзаголовків у баді. Перший підзаголовок нехай буде мати назву таку ж, як і назва сторінки, а інший нижче уровнем буде берегти тему цієї лабораторної. Перша лабораторна націлена на працю із консоллю. Прості логічні арифметичні операції. Отже, ми запустимо LiveServer. Якщо у вас цей плагін не встановлений, будь ласка, передивіть відео по налаштуванню Visual Studio Code. Відкриємо браузер Chrome у інспекторі, оберемо вкладинцю, що містить назву консоль. Ми бачимо, що є можливість перемикнути на українську мову. Інструментарій розробника. Ви бачите, що там є вже помилки підкреслені. Будь ласка, розташуйте подібним чином вікна. Збільшити за потреби масштаб. Комбінація клавіш Ctrl плюс чи Ctrl мінус для Visual Studio Code. Для того, щоб краще бачити. Нам потрібно підключити документ із скриптом. Ми використовуємо TypeScript для того, щоб у кожному окремому скрипті ми мали змогу користуватися одними HTML назвами змінних, ми використовуємо TypeModule. А після цього ми source задаємо назву скрипта, який буде підключено. Отже, я копіюю назву документа JavaScript та підключаю у TypeScript. Таким чином ви бачите, що консоль була оновлена під час збереження. Потрібно кожен раз зберігати, щоб побачити наші зміни в Google Chrome. Отже, перемикаємось до документу JavaScript та починаємо працювати із змінами. Для того, щоб змінні об'являти, ми будемо користуватись функцією const. Далі назву функції, наприклад, message01, де ми надамо строкову перемену, яка буде містити інформацію щодо нашої праці. Наприклад, вивід змінної у консолі. Яку змінну ми будемо виводити? Це буде змінна
A. Отже, нам потрібно об'явити за допомогою const, чому дорівнює змінна A. Наприклад, A буде дорівнювати числу. В нашому випадку нехай це буде 23. Кожна строка повинна завершатись на крапку з комою. Після того, як ми присвоїли, нам потрібно бачити цю змінну. Для того, щоб побачити інформацію в консолі, ми будемо використовувати метод console.log та у дужках параметр змінної a, a, ми бачимо, збільшимо трохи консоль для того, щоб краще бачити, чому дорівнює цей параметр. Але не дуже зрозуміло, що це ми в консолі побачили. Отже, наприклад, ми зробимо ще вивід строки, яка буде містити назву змінної. Строкова змінна message 0.1. Отже, ми бачимо, що це змінна A. І чому вона дорівнює. Далі, для того, щоб додати іншу змінну, я здублюю цей блок, створю об'яву змінної B, надамо змінним інші назви та виведемо у консоль інформацію щодо змінної. Але я тут трохи помилився. Ви бачите, що console.log параметр A стоїть замість B. Створимо ще одну змінну, де ми розглянемо, яким чином буде вестись додавання цих змінних. Отже, об'являємо за допомогою константи змінну C. У цієї змінної ми додамо попередні дві змінних. Та у console.log результат висвітлюємо. При збереженні ви побачите синтаксичну помилку, яка нам говорить о том, що message 0.2 декілька разів було об'явлено, тобто декларовано. Це, звичайно, не може бути. Отже, ми змінили назви та бачимо, що при додаванні цих двох змінних ми отримуємо, ось я побачив помилку, виправив помилку, та ми бачимо у консолі результат дії програмного коду без помилок на даний час. Отже, далі нам потрібно розглянути, яким же чином ми маємо організувати взаємодію з користувачем. Наприклад, ми скористаємось функцією, яка буде запитувати у користувача інформацію. Це функція, яка має назву prompt. Ми зразу ж змінною є присвоїмо запит користувача. Ось таким чином у дужках ми додамо текстові нотатки, щоб користувач розумів, що в нього запитують. Отже, у нотатках ми додамо введіть перше значення для змінної є. Якщо ми збережемось, то побачимо,
що відкривається вікно, яке запитує у користувача значення. Це значення можливо вводити, натиснувши OK, або можливо скасувати його, натиснувши Cancel. Зробимо в консолі вивод даних користувача, зміни користувача, щоб побачити, чи коректно це буде працювати. Я не буду створювати нову зміну строкову. У console.log можливо в одинарних чи подвійних кавичках додати строкове значення. Значення є дорівнює, та за допомогою знака додавання можливо вивести ще й саме значення. Але якщо ми таким чином будемо це виводити, збережемо, запустимо, додамо значення, ви бачите, що значення є дорівнює та значення, а воно без пробілів було. Отже, ми після дорівнює додали пробіл, додали значення, і більш гарно це виглядає у нас на даний момент. Отже, ми перевірили, що все працює коректно, помилки на цей час виправили. А далі ми додамо ще надпис. Який буде містити інформацію, що це блок запиту даних у користувача. Отже, далі створимо ще зміну, яка буде надаватись користувачем, наприклад, змінна F. Це вже буде друге значення для того, щоб ми могли попрацювати вже з даними, які вводяться користувачем. Виведемо це значення в консоль, щоб побачити, як це працює. Потрібно зробити наголос на те, що ці значення, які ми отримуємо у користувача за допомогою промпту, вони є строковими змінними за умовченням. Якщо ми не вводимо дані та натискаємо консоль, як ви щойно бачили, ці значення мають null параметр. Отже, для того, щоб повзаємодіяти з цими змінними, створимо ще програмний код для додавання отриманих даних. Виведемо у консоль нову строкову змінну message 0.5 та зробимо об'яву нової змінної g, яка буде містити суму цих двох значень. Виведемо отриману інформацію після цієї операції додавання у консоль. Додамо, як в попередньому прикладі, у дужках текстову строкову змінну, яка буде містити пояснення, що це сума двох попередніх змін, які користувач додавав. Я вже ж зробимо наприкінці пробіл. Ми бачимо у 25-ї строці є помилка. Синтаксична помилка. Тобто const об'ява потрібна з маленької літери починатись. Отже, введемо в
формацію першого значення, є формацію другого значення, F. Та у сумі ви побачите, що це не сума, а просто перелік даних строкових, які ми ввели. Отже, щоб цю інформацію, яку вводить користувач, перевести до численних значень, ми скористаємось функцією number. У дужках вставимо prompt та введення значення є та. Ту ж саму операцію зробимо для введення змінної f. От таким чином перетворюються строкові значення, що вводить користувач, до численних. Та після цього розробляється операція додавання. Отже, дякую вам за увагу.